граю біля 3 років. Які в тебе вже є досягнення? Виграв Кубок України, 2 місце на чемпіонаті України, 1 розряд по більярду. Оці турніри загартовують у них багато якостей, і правила така якось самостійність. І дійсно от вони набагато дорослішують швидше. Хто фінансує чемпіонат? Федерація виділяє нагородну атрибутику. Переможець отримує кубок, призери медалі, грамоти, а також цінні призи. А трансфер на змагання, проживання, харчування – це вже місцеві організації, спонсори, батьки.